Отже, я тоді запускаю презентацію, розповімо вам про деталі. Хочу також, мабуть, перед початком презентувати мою колежанку Марину Ратушну, яка представляє громадську організацію «Кодія». Власне, ми разом оголосили цей конкурс і разом будемо працювати в цьому напрямку. Про розподіл обов'язків я розповім трішки пізніше. Так. Доброго дня всім. Марина, підкажи, будь ласка, чи видно презентацію? Не видно. Чорний екран. Вже завантажилась. На весь екран, все окей. Так. Хорошо. Отже, конкурс проєктів у сфері зеленої енергетики. Всіх вітаю. Ще раз, хто під'єднався в дорозі, мене звати Дмитро Сакалюк, я експерт громадської організації «Коклуб». Власне, я контактна особа для того, щоб надавати вам думки, повідомлення, інформацію щодо даного конкурсу. Для кого цей конкурс? Для трьох типів юридичних осіб, якщо так можна, точніше, двох типів і об'єднання. По-перше, це органи місцевого самоврядування, по-друге, неприбуткових громадських організацій, і, по-третє, консорціум, що мають юридичне підґрунтя для роботи. Тобто, податися державні підприємства, податися там якось лишній звук, я буду вдячний, якщо вимкнете мікрофон. Податися учбовим закладам, податися неформальним об'єднанням, спілкам і чомусь подібного, на жаль, ви не маєте права, податися ОСББ ви не можете і так далі. Тобто, заявником може бути або орган місцевого самоврядування, або неприбуткова громадська організація, що має відповідний статус. Консорціуми, якщо ви хочете, наприклад, податися два органи місцевого самоврядування разом на якусь ідею, або податися спільно громадська організація, орган місцевого самоврядування, або щось подібне, у вас має бути юридичний документ, тобто підписаний обома сторонами. Це може бути договір, це може бути меморандум, це може бути там контракт про співпрацю або щось подібне. І в цьому меморандумі ви маєте перше зазначити вашу ідею, з якою ви будете подаватися, щоб це не було таке щось ефемерне, що ми будемо щось добре разом робити, а конкретно, щоб ми бачили, що ви домовитесь конкретно про цю ідею подаватися. Друге, це те, що має бути визначено, хто буде, якщо ви переможете, юридичною особою, яка буде підписувати з нами контракт. Це важливо просто для контрактування, тобто фактично це дві організації чи дві там установи буде з нами працювати, але отримувачем і підписантом буде одна. І в цьому меморандумі має бути, власне, передбачено, що одна організація дає добро іншій у випадку перемоги рухатись в цьому напрямку. Наступне. Усі документи надсилати на пошту, власне, office@ekoklub.org. з приміткою в темі листа «Грантовий конкурс». Важливо, тому що якщо ви цього не робите, то є ймовірність, що лист може десь втратитися, в іншому випадку все буде окей. Тобто надсилати на будь-які інші пошти, що ви знайдете, немає сенсу, тому що їх ніхто з точки зору отримання грантових документів перевіряти не буде. Кінцевий термін подачі заявок від вас. Ми будемо отримувати щомісяця заявки по мірі їх надходження, тобто яка перша прийшла, таку й першу дивимося. У нас є певна сума грошей закладена на весь цей процес. І конкурс завершиться за двох умов. Або ми видамо всю суму фінансування, або ж ми будемо приймати найпізніше заявки до 15 травня наступного 2024 року, тобто більше як рік. Але, ну скажімо так, є, я думаю, висока ймовірність, що кошти закінчаться раніше, тому що вас доволі багато, відповідно, я очікую доволі багато заявок, тому якби я би не тягнув до останнього моменту, щоб подавати заявку. Тобто, і плюс, що вони будуть розглядатися почергово, відповідно, прийшли в січні, там 10 заявок, як от в такому хронологічному порядку вони прийшли, так ми їх передивилися, визначили або не визначили жодного переможця, і від цього ми продовжуємо набирати
наступні заявки в лютому, і так крок за кроком, місяць за місяцем. Як тільки гроші завершаться, якщо це станеться раніше, ніж 15 травня, ми повідомимо на тій сторінці, власне, основній на нашому сайті, що конкурс завершено, і, ну, тобто, варто відслідковувати сторінку екоклубу саме на предмет того, є ще можливість подаватися чи немає. Прошу звернути увагу на форми фінансового та описового звітів, що будуть подаватися після завершення реалізації проєкту. Їх можна відразу побачити, які вони будуть виглядати. Це дуже важливо, тому що якщо ви не готові якісно звітуватися, то є, ну, тобто, це буде прописано в контракті в тому числі, то, на жаль, ви будете змушені, якщо ви не готові до цього, або робите це неякісно, повернути кошти, про що, власне, буде вказано в контракті. Можливо, сума фінансування з нашої сторони до 10 тисяч євро в гривневому еквіваленті на день перерахування коштів. Тобто, якщо сьогодні курс там 40-50, то це там одна сума, якщо завтра курс 40-60, це інша сума, якщо через місяць це буде 50 гривень чи 30 гривень, це зовсім інша сума. Тому виходьте, власне, того, що буде певний люфт в часу подачі заявки, розгляду і підписання контракту, але ми будемо про 10 тисяч євро говорити на момент перерахування. Термін реалізації не більше 9 календарних місяців. Початок реалізації – це дата підписання контракту. Завершення – рівно 9 місяців від тої дати підписання контракту, про яку ми, ну, яку ми зазначимо у договорі. Які рішення можна фінансувати? Це одне з ваших найчастіших питань. І що таке зелена енергетика? Тобто сюди не відносяться проекти озеленення, сюди не відносяться там ліси, сюди не відносяться парки і так далі, і тому подібне. Може бути десь на стикові, наприклад, якщо ми говоримо про вирощування якоїсь агрокультури, яка в тому числі чи тільки для цього передбачена там для енергетики, наприклад, для спалювання в котлах твердопалених. Це ось на стикові так. Але зелена енергетика – це поєднання слів. Ми, власне, описували термін зеленої енергетики нашого розуміння в конкурсній документації, яку поширили. Тому попрошу всіх звернути на це увагу, тому що вже там не одне, не два, не три питання чув, чи можна за ці гроші там висадити дерева в місцевому парку. Ні, не можна. Тобто мова йде про зелену енергетику в розумінні саме там відновлюючих джерел енергії, тої енергетики, яка не шкодить довкіллю і просуває рішення. Хтось знов увімкнений мікрофон, буду вдячний, якщо вимкнете. Тут перелічені лише декілька речей, які це можуть бути, що це може бути. Ми навмисно не хочемо вам давати якісь дуже конкретизовані поняття чи питання, чи ідеї, тому що в такому випадку досвід показує, що ми отримуємо потім 20 таких заявок, а насправді ті люди, які мають круті ідеї, можуть, ну, тобто, вважати їх не самими хорошими і не подаватися. Ми саме шукаємо прогресивні, цікаві, нетипові ідеї, і тому не даємо вам якихось конкретних прикладів. Також, відповідаючи відразу на питання, чи можна фінансувати тверді складові проекти, можна, чи можна фінансувати м'які складові проекти, можна, чи можна їх об'єднувати, можна. Ось, вже далі вам вирішувати, наскільки там, хто на що виділяти. Загальні вимоги, тобто тематика проєктів стосується, власне, зеленої енергетики. Проєктна ідея на момент подачі заявки не була реалізована на території громади, тому що, ну, щоб не сталося так, що ми будемо фінансувати з двох джерел одну і ту саму заявку, тобто ви там отримали, не знаю, допомогу від вашого партнерського міста в Німеччині, яке там виділило вам на щось кошти і попросило на те саме кошти в нас. Так не можна робити. Це, ну, тобто, порушення і шахрайство, навіть в такому розумінні можна це сприймати. Тому ставтеся до цього обережно, і ідея має бути, ну, така, яка ще не реалізовувалась на вашій території громад. Це не означає, що подібні не могли робитися. Тобто, якщо умовно ви робили проєктно-кошторисну документацію раніше, то це можна подавати проєктно-кошторисну документацію на новий об'єкт, але на той самий, на який вже виготовлено, це неможливо.
Ну і мають бути вимірні результати, тобто не можна сказати, що наш проєкт реалізований допоможе жителям громади себе почувати комфортніше. Це невимірний результат. Вам треба думати саме над вимірними результатами по вашому проєкту, щоб це можна було дійсно поміряти. Тобто 10 людей на 2 години довше стали перебувати з електрикою в своєму будинку. Ось це вимірний результат. Можна прийти, поміряти, порахувати кількість годин, порахувати кількість людей. А там просто комусь стало добре, це трохи інша історія. При цьому якісні результати, вони теж важливі. Ми вас запитуємо про якісні результати, але часто чомусь якісні результати не стають проблемою написання, а от вимірні результати стають, ми на це наголошуємо. Критерії оцінки, вони тут перелічені: реалістичність проєкту, інноваційність проєкту, інституційна та індивідуальна спроможність заявника та партнерів виконувати проєкт, сталість, якість бюджету та ефективність витрат, залученість громади до реалізації та вигоди для неї, інформаційна складова, співфінансування проєкту з боку громади. Тобто в тому чи іншому формулюванні, в тому чи іншому вигляді ці критерії будуть і є включені до оцінювання, тобто вони можуть десь ділитися на 2 підпункти, десь об'єднуватися два критерії в один, але просто щоб ви могли орієнтуватися, по яких плюс-мінус параметрах буде оцінюватися проєкт, то ми все-таки наводимо вам цю інформацію. При цьому дуже часте питання, чи потрібне співфінансування проєкту з боку громади, це не обов'язкова вимога. Тобто це додаткова перевага може бути, але ще раз, також з досвіду попередніх проєктів, ми отримували і не раз перемагали проєкти, які не мали жодного фінансування з боку громади або з боку громадської організації. Тому враховуйте це, що це добре, якщо ви можете це показати, але це не те, що без чого ви точно не можете перемогти. Тобто, якщо у вас суперпроєкт, але ви не можете показати співфінансування, такі проєкти теж без проблем можуть перемагати. Ну, межі відповідальності, органи місцевого самоврядування, ми будемо займатися, я безпосередньо, з боку екоклубу. Тобто це означає, що вся діяльність, вся комунікація, контроль виконання проєктів, розробка типових договорів і так далі, і тому подібне, менторство і так далі, буде займатися громадська організація «Екоклуб». Юридично підписувати договір ви будете, органи місцевого самоврядування будуть з ГО «Екодія», але фактично, де-факто, всю комунікацію, всю роботу з вами буде вести «Екоклуб». Мова про громадські організації, цим буде займатися громадська організація «Екодія». Тобто де-юре буде підписано контракт з «Екодією» для громадських організацій, де-факто «Екодія» також буде супроводжувати ці проекти в тому вимірі, якому ви домовитеся вже між собою. Ось, якщо є з цього якісь питання, то в нас є Марина Ратушна, якій можна додатково задати запитання. Тепер, перед тим, як вам віддати слово на запитання, по-перше, можна писати питання в чаті, я на них буду відповідати або пасувати до своєї колеги Марини. Друге, щоб я хотів би пройтися, ми від вас збирали думки і запитання до заходу, і тому я на окремі з них хотів би відповісти прямо зараз, пройшовшись по них, для того, щоб спростити і, можливо, там наперед випередити ваші питання, які будуть. Буду у мене тут список, тому трішки можу, скажімо так, підторможувати для того, щоб відповісти на всі питання, буду рухатись крок за кроком. Багато питань, хто може бути заявником, я відповів. Що мається під визначенням «зелена енергетика», можна прочитати у наших документах, але ще раз, це фактично проекти в сфері зеленої енергетики в тому чи іншому вигляді, тобто які стосуються там відновлювальних джерел енергії, енергоефективності, просування небрудних технологій або місцевих енергетичних рішень, які будуть просувати децентралізацію, будуть просувати відновлювальні джерела енергії, будуть просувати енергоефективність в великому розумінні цього слова.
Чи може взяти участь у конкурсі громада, яка знаходиться наразі в окупації? Ні, не може. Це обмеження. Тобто ми можемо працювати з деокупованими територіями, ми можемо працювати і конкурс поширений на всю територію України, окрім окупованих територій. Якщо організація, для прикладу, знаходиться на сьогодні не, ну, тобто, релокована і знаходиться в іншій громаді, то вона може працювати з тією громадою, якою вона знаходиться. По громадах, в принципі, я важко уявляю, що ви можете запропонувати, на жаль. Тобто, тому ось так. Чи будуть, гарне питання, чи будуть фінансуватись проекти військового спрямування? Ні, не будуть. Тобто вони не підпадають під визначення «зелена енергетика», або я десь щось недорозумію в цьому питанні. Чи можна залучати кошти на вирішення бізнесових задач для підприємців громади? Якщо громада залучає гроші і якось розвиває бізнес, і вона це показує, то потенційно, мабуть, це можливо, але це залежить вже від опису і підходів. Тобто, тому заявником все рівно має бути або громадська організація, або орган місцевого самоврядування, але ідея це вже залежить від того, що саме ви подасте. Так, чи можна заявки від громади, але від різних організацій? Ми не обмежили кількість заявок ні від громади, ні від заявників. Тобто один і той самий заявник може подати дві і більше заявки, одну і більше заявок. І так само з однієї громади може податися декілька заявок від різних заявників. Чи можна подати спільні заявки? І бачу в чаті, здається, є подібне питання. Так, можна подати. Я сказав, що для цього має бути підписано якийсь юридичний документ співпраці. При цьому заявником має обов'язково все рівно залишатися або громадська організація, або орган місцевого самоврядування. Якщо у вас там в коаліції буде ще там вищий навчальний заклад, не знаю, там... Та тут ще запитували, хто може бути. Правління житлово-комунального господарства там ще було. Для прикладу, або ОСББ, ми не маємо з цим ніяких проблем, хай будуть, але імплементуючим партнером по факту буде або громадська організація, або орган місцевого самоврядування. Чи можуть нещодавно створені ГО брати участь? У нас немає обмежень по віку. Чи можуть подаватися громадські організації, що релоковані, знаходяться в інших регіонах? Можуть подаватися. Не обов'язково прив'язка саме до місця реєстрації, але покажіть нам, що місцева рада готова з вами співпрацювати якимось чином, або покажіть нам проєкт, який ви хочете просувати. Тобто це вже буде залежати від того проєкту, який ви подаєте. В принципі, можуть подаватися, нема ніякої проблеми. Чи можна подаватись органу місцевого самоврядування у партнерстві з ГО? Взагалі без проблем можна подаватися. Так. Чи проєктом передбачена проєктна команда? Мені важко відповісти на це питання, тому що я не знаю до кінця, чого воно стосується. З моєї точки зору, проєктна команда обов'язково має бути для того, щоб реалізувати проєкт. Тому я дещо здивований. Давайте я ще трошечки пройдуся по запитанням, які там теж я собі виписала з реєстраційної форми. Із цікавого було, ще питали, чи може бути фінансування більшим. Ні, фінансування більшим не може бути, тому що проєктом визначена така-то сума. Ще був цікавий запит про пости моніторингу якості повітря. Це хороша тема, особливо в контексті того, що я займаюся цим в ЕКОДІЇ, але, на жаль, цим проєктом не передбачені такі закупівлі, так що, на жаль, не вийде подати закупівлю станції моніторингу. Так, що там іще з такого цікавого було? Справа в тому, що на початку перші 15 хвилин у нас виключили світло, і я перепідключалася. Не знаю, можливо, я буду повторюватися або повторювати слова Дмитра. На що б мені ще хотіли звернути вашу увагу стосовно роботи ГО, громадських організацій, в рамках цього проєкту, то звернути увагу на плани відновлення місцеві. І
І світлі цього я би хотіла спитати у органів місцевого самоврядування стосовно планів відновлення. Ми знаємо, що є зобов'язання розробити такі плани, але якогось певного дедлайну немає. Тому у мене питання таке. Скажіть, будь ласка, чи є у вас в планах розроблення цих проєктів відновлення саме своїх місцевих? Або чи рухається якось цей процес? Ніхто не знає. О, активно над цим працюєте. А можете озвучити, будь ласка, що саме ви робите? Доброго дня усім, радий всіх бачити і чути. Ми збираємо інформацію ось стосовно того, які об'єкти були зруйновані, які процеси зруйновані, як відбулась зміна економічного стану громади, демографічного і тому подібні речі. Це все зводимо і відповідно до постанови Кабінету міністрів ми розробимо цей план, активно працюємо також з іншою громадською організацією, напрацьовуємо рішення для відновлення ось в різних сферах, в сфері економіки, в сфері захисту довкілля в тому числі. Ось тому, я думаю, колеги з громад теж мають певні напрацювання в цьому. Але я правильно розумію, що якогось там конкретного дедлайну для цього немає, так? Я можу помилятися, але наскільки я пам'ятаю, ці плани відновлення, комплексні плани відновлення громад та територій повинні бути розроблені до кінця 2023 року. Можливо, я помиляюсь. Хорошо, в мене тут реально якісь технічні проблеми. Я не можу побачити чату для того, щоб повідповідати на ті питання, які там є. Я завершу тоді з тим, що ми попередньо отримували. Тут є ще там добре цих 30 питань щодо конкретних ідей. Там, чи можна ставити те-то, чи можна робити те-то, чи можна там реалізовувати те-то. Ми на такі питання відповідати можемо тільки в плані такому. Чи підходить ця ідея для того, щоб... Чи проходить вона технічну перевірку? Тобто, чи можна подавати таку ідею? А чи хороша, чи погана ця ідея, чи пройде вона, чи не пройде, ми на такі питання, на жаль, відповідати не будемо з наступної причини. Тобто, є оціночний комітет, який буде, власне, оцінювати ваші заявки. Тобто, є певні критерії. Як вони протрактують ті критерії, накладаючи на те, що ви написали, і як саме ви ще напишете, тому що ви зазвичай питаєте в трьох реченнях або в двох реченнях, а можна подавати, там, чи хороша ідея така, чи вона пройде. Ми не знаємо, чи вона пройде. Тобто, тому що це залежить від того, як ви опишете цю ідею, які там варіанти застосування ви використаєте. Б. Як оцінювачі подивляться на вашу ідею. Тобто вони мають досвід, вони мають знання для того, щоб оцінити вашу ідею згідно тих критеріїв, про які ми вам повідомляли. І як вони оцінять вашу ідею, ми не можемо за них вирішити. Тобто тому, скажімо так, ми можемо сказати, чи можна подавати таку ідею, чи є, тобто, чи не буде вона повернута ще на етапі до оцінювання. Да? Тобто, наприклад, якщо ви подасте, опишете, витратите час саме на ідею про, не знаю, там, про парк, то таку ідею навіть ніхто не буде оцінювати. Але якщо ви там говорите про вітряк якийсь, то да, тобто це можливо, потенційно така ідея може пройти. Так, які ще були питання? Дмитро, було б дуже багато питань про проєктну технічну документацію, прям купа. Чи треба вона на момент подачі заявки? На момент подачі заявки це не є обов'язковим. Тобто ви можете подавати, але я чув такі питання, нам же ж якось треба порахувати. Так, вам якось треба порахувати. Тобто це не означає, що ви маєте до копійки знати, скільки буде коштувати обладнання і роботи, але тобто ви маєте порахувати, скільки буде коштувати це. Тобто якщо потім будуть якісь зміни там через вартість цін або щось інше, це вже інше питання, але тобто коли ви напишете, ми хочемо вітряк, і поняття не маєте, скільки він на сьогодні коштує на ринку, то це зовсім інша історія. Тобто я не знаю, що я можу на це вам відповісти.
Марин, тоді, якщо буде твоя ласка, допоможи мені з тими питаннями, які там є у чаті, бо я їх фізично не бачу. Ось, можливо, ти озвучиш, а я буду відповідати. Так, буду з кінця йти, на век туди крутити. Чи обов'язково проєкт має тривати 9 місяців, чи може і менше? Може і менше. Чи обов'язково проєкт має реалізовуватися на території громади, де зареєстрована ГО? У випадку релокації організації ви можете подати документи або представити інформацію, що це робиться в іншій громаді. Але якщо ви не релоковано, ми би все-таки закликали вас працювати в тій громаді, в якій ви реально знаходитесь. Так, про ПДСРК питаю, чи можна розробляти. Потенційно це підпадає під визначення зелена енергетика. На момент подачі заявки на конкурс ПКД енергоаудит мають бути готові, чи вже після підписання договору можна виготовляти? Дивіться, я скажу більш загальнішу відповідь. Просто подати будь-які роботи з великою ймовірністю така проєктна заявка не пройде. Тобто, якщо ви на всі 10 тисяч захочете замінити котел, поремонтувати труби або встановити сонячну станцію і більш нічого, крім цього, не будете пропонувати, то з великою ймовірністю такий проєкт не пройде. Тому ви зосередьтеся в першу чергу на ідеї, а в другу чергу на документації, яка буде потрібна для реалізації. Тому що якщо у вас буде класна ідея, то і вона переможе, то ми знайдемо спосіб прописати це таким чином, щоб ні у вас, ні у нас не було з цим проблем. Питання від Житомира. Чи буде повідомлено громаду про результати розгляду заявки, якщо заявка не пройшла? І друге, якщо заявка не пройшла в якомусь одному місяці, чи будете ви переглядати її в майбутньому? Якщо заявка не пройшла в якомусь одному місяці, ми її переглядати в майбутньому, принаймні, не збираємося. Чи будуть повідомлені заявники, ми будемо повідомляти тільки заявників, які перемогли. Тут же конкретні проєкти питають. Ага, заявку та бюджет повинен підписати голова, якщо подається від ОМС. Так. Так. Вітряк. Пішли в кінець. Запис вебінару буде всім надіслано. Все, нема питань. Я дуже хочу вірити, що запис вебінару буде надіслано, що через те, що мене викинуло, він все-таки збережеться. Є ще руки якісь. Вірю. Давайте почергово, хто там руки піднімав, по одному тільки. Давайте я буду називати просто Павло. Пан Павло. Я вже знайшов відповідь на своє питання про ПДСРК. Дякую дуже. Опустіть, будь ласка, тоді руку, буду вдячний. Марина, а ти можеш допомогти, хто там ще піднімав? Так, пані Лідія. Да. Добрий день, чи чути мене? Чути, все добре. Дякую, вітаю всіх учасників конференції. Я представляю Білицьку громаду Полтавської області, і в 2018 році за участі німецького експерта з енергоефективності ми розробили енергетичний паспорт для нашої маленької сільської школи. І цей спеціаліст запропонувала, це було її бачення, що орієнтація даху нашої школи і можливості наших широт, як вона казала, сприяють тому, щоб встановити на нашій школі сонячну електростанцію. У співпраці з Еколтавою, громадською організацією, ми розробили заявку, розробили проєкт, розробила проєкт фахівець, а Еколтава подала проєкт до Urbis Foundation, це німецький фонд, і нам профінансували будівництво 5-кіловатної сонячної електростанції мережевої. На сьогоднішній день станція працює. Звісно, що ми дуже, ми більше передаємо енергії в мережу, ніж споживаємо самі, а з відключенням електроенергії маємо ще більші, так би мовити, втрати. Після того, як
на школі запрацювала станція, в селищі з'явилися три в приватних домогосподарствах. Я дуже вибачаюся, просто це довга історія. Можете задати конкретне питання? Конкретне питання. Ми би хотіли взяти участь в цьому проєкті і модернізувати нашу сонячну електростанцію в якості гібридної або автономної. Це буде можливість створити тут пункт незламності, тому що... Питання, чи можна це робити в рамках цього проєкту, чи можна подавати таку заявку? Так, можна подавати. Чи вона переможе, я не знаю. Зрозуміла. Ще одне запитання. Ми би хотіли і надалі працювати з громадським проєктом «Еколтава». Просто порадьте, краще, щоб заявником були вони, бо вже у нас досвід співпраці позитивний. Чи все-таки орган місцевого самоврядування, у нас гуманітарний відділ в складі виконкому? Вибачте, це до всіх. Яку відповідь ви очікуєте? Тобто, що я скажу, краще подавайте від громадської організації, чи краще від органу місцевого самоврядування? Я не знаю. Тобто, рішення за вами. Тобто, і той може бути заявник. Ще раз скажу, що ми будемо оцінювати в тому числі заявників на можливість якісного виконання їх проєкту. Якщо ви вважаєте, що краще буде виглядати в цьому плані там громадська організація, конкретно яку ви називали, подавайтеся спільно з ними. Якщо ви вважаєте, що орган місцевого самоврядування, подавайтеся від себе. Я не знаю, що вам відповісти. Ви мене просите відповісти, як оцінять вас 6 там, чи 8 членів конкурсного журі. Я не знаю, як вони вас оцінюють. От чесно, поняття не маю. Тобто хтось буде вважати, мабуть, що громадська організація ліпше. Хтось, мабуть, буде вважати, що орган місцевого самоврядування ліпше. Комусь там досвід громадської організації буде видаватися серйознішим. Комусь там буде виглядати, що орган місцевого самоврядування має більше впливу, грошей чи чогось іншого. Тобто, тому я не можу залізти в голову людям і дізнатися, як вони вирішили подасте цю заявку. Дмитро, почула вас. Дякую за відповідь. Наразі все. Дякую. Якщо заявник ОМС, то грантові кошти будуть на рахунок громади. Є таке поняття рахунок громади. Якщо є, то це цікаво, що це. Я б хотів би побачити рахунок громади. Це перше, мені здається, що є рахунок органу місцевого самоврядування у вигляді міської ради або виконавчого комітету, якому делеговані функції виконання. Тому я би сказав, що будуть гроші зараховані на рахунок банківський виконавчого заявника. Чи можна отримати цей грант на оплату послуг компанії, яка надає програму для, мабуть, обліку, тут одруківка, показів споживання ресурсів для системи енергетичного менеджменту громади? Це якось звучить, наче якась разова дія. Під умови конкурсу це підпадає, подавати можна, як це буде оцінено, ми не знаємо. Так, знову питають, консорціум ВНЗ і ГО. Вже Дмитро відповідав на це питання, що основним заявником при такій умові має бути громадська організація, з ким вона буде співпрацювати в рамках досягнення тих цілей і мети проєкту, які вони собі запланували, це вже інша історія. Тобто може бути не співзаявником, а партнером у виконанні проєкту, але заявником має бути громадська організація при такій умові. Я перепрошую, підскажіть, яка сума гранту Коростень міська рада? До 10 тисяч євро. В гривневому еквіваленті на момент порахування. Співфінансування не обов'язково. Дмитро теж сьогодні відповідав на це питання. Так, співфінансування не є те, що без чого ви не можете податися на цей конкурс. Так, ще питання. Прошу уточнити, якщо заявник міська рада, то чи може отримувачем гранту бути лікарня, де буде реалізовуватись проєкт? Може, чи може отримувачем? А отримувач гранту, це що мається на увазі? Отримує ці гроші грантові чи якесь обладнання? Марин, я відповім. Кінцевим бенефіціаром може бути не міська рада. Тобто у вас є там підпорядкування, там
будівлі, комунальні підприємства і так далі. Тобто, якщо ви подаєте ваша заявка, яка описує, що ви щось реалізуєте на лікарні, то тобто кінцевим бенефіціаром проєкту може бути лікарня. Або там інша там школа, садочок і так далі. Так, але договір буде з міської ради, виходить, в даному так. випадку. Так. Ну, і якщо це насправді, я би так відповів. Якщо це все буде відбуватися безпосередньо там, заявником тоді має бути міська рада, але ми подивимося вже після, тобто ми будемо оцінювати не те, з ким ми договір підпишемо, да? А ми будемо оцінювати той, хто буде перед нами відповідати. Якщо заявник буде орган місцевого самоврядування, то і звітуватися буде орган місцевого самоврядування, але договір на виконання там чи третьою стороною, включеною у контракт, може бути безпосередньо там комунальне неприбуткове чи не комунальне підприємство, а там бюджетна організація, на базі якої буде реалізовано та проєктна ідея, про яку ви говорите. Надіюся, що я зрозуміло пояснив. Якщо ні, то перепитайте. Є ще практичне питання. Да. Під час воєнного стану більшість платежів не проходили. Питання, якщо заявник буде ОМС і виникне проблема, що фінансування у казні, що далі? Ну, є 579 постанова. Якщо я не помиляюся з номером, тобто якою керуються під час фінансування всіх бюджетних видатків під час воєнного стану. За період війни в неї внесено більше 25 правок, якщо я не помиляюся. Одна із правок була включена, що заходи з підготовки до опалювального сезону, та що я боюсь помилитись з формулюванням, але там приблизно так, що стосується безперебійного енергопостачання, є обов'язковими до оплати в казначействі. Фактично юридичних перепон для того, щоб оплатити додаткові речі, не буде. Тобто, чи оплатити подібний проект. А якщо у вас по факту існують якісь проблеми, то треба вирішувати, що з цим робити. Ми не можемо змусити вашу, ну, тобто, ваших партнерів, якщо так можна сказати, казначейство, зробити якісь дії або не зробити. Це ризик проекту, над яким ви маєте працювати і думати наперед, що з ним робити. Питання, яке вже, на яке вже відповідали, про перевагу при оцінюванні фінансування надає, Дмитро вже відповідав, що це буде плюсом, але це не вирішальний фактор. І не обов'язково. Давайте так, хто рука? Зараз я гляну, чекайте. Мене теж завантажується. Я вибачаюсь, я перший підняв руки, плюс у нас тривога, тому в мене дуже небагато часу. Я хотів би всім доброго дня. Отримувачам гранту, тобто кому гроші будуть перераховуватись, це на рахунки підрядників чи спочатку на рахунок організації, яка заявник чи бенефіціар, і вони далі розподіляють ці кошти? Це вже юридичні елементи, які ми будемо вирішувати з переможцем під час того, як ми будемо проводити процедуру погодження. Тобто ми будемо оцінювати орган місцевого самоврядування, а як підпишемо безпосередньо контракт, ми вирішимо після того, як ми вас визнаємо переможцем. Тобто існують різні варіанти в залежності від того, що саме ви подасте. Тобто ми не закриті, що от тільки от таким способом і все. Ще є рука у пані Марини. Так, питання мої. У нас теж тривога, але хочу зазначити, що постанова 590, і там є, до речі, такий пункт, що програми, які підтримуються Європейським Союзом, урядами іноземних держав, іноземними фінансовими донорськими установами, вони проходять першу чергу. Тобто це можливо зазначити в ризиках. Друге питання, чи може бути в співфінансуванні в рамках бюджетних програм. Чи може це співфінансування впадатися в проєкт? Задайте по-іншому питання, бо я не зовсім зрозумів. Тобто, у вас є бюджетна програма, в якій закладені кошти. І ви так. питаєте, чи можна це показувати як співфінансування? Цієї програми виступити як співфінансування. Ну, якщо ви за...
Тобто що таке співфінансування? Тобто ви спочатку показуєте певну суму коштів, які ви інвестуєте в проєктну ідею на рівні з нами, з вашого джерела, в даному випадку там з місцевого бюджету або там з рахунку комунального підприємства, для прикладу. І що важливо, що воно буде вважатися співфінансуванням в рамках проєкту, тільки якщо ви витратите свого рахунку кошти на цю діяльність, яку ви прописали, в рамках діючого контракту, цих там 9 або менше місяців. Тобто, якщо ви запишете співфінансування бюджетну програму і там кошти заплатені на 24 рік, то ні, це не буде вважатися співфінансуванням. Якщо ви закладете в бюджетній програмі фінансування 1 000 000 гривень на цей рік, і ви дійсно їх витратите на ту проєктну ідею, про яку ви описали, а не на щось там інше, то це буде вважатися співфінансуванням. Дякую. Що ще? Переможець конкурсу буде один? Ні, не один. Так, чи є можливість парку зрошення енергетичних культур для забезпечення теплопостачання бюджетних установ, оскільки термін проєкту 9 місяців, а період вирощування культур більше року? Мені здається, ви самі відповіли на своє питання. Якщо у нас визначений термін 9 місяців, то нема про що далі говорити. Так, дякую за захід. Чи в рамках проєкту можливий регрантинг? Наприклад, ми проводимо тренінг для ОСББ, за результатами якого вони розробляють проєкт, який фінансує ГО за рахунок отриманого гранту. Почекайте, тоді це не регрант. Так. Тобто, якщо ви в рамках проєкту розробите умовно тренінг, як тут сказано, і свого рахунку оплатите якісь там діяльності для цих ОСББ, тоді це можливо. А якщо ви хочете перекинути їм на рахунок ці гроші, для того, щоб вони це зробили, то це неможливо. Так, станом на зараз більше питань немає. Нових. Всі дякують і кажуть, надішліть запис. А ще, скільки взагалі планується підтримати проєктів витече в середньому в місяць? Немає такої визначеної кількості, що ми в цьому місяці хочемо підтримати одну, а в травні 5. Тобто в нас є певна сума грошей, на яку ми будемо видавати гранти відповідно до поданих заяв. Тобто якщо в лютому прийде 10 класних заявок і в нас вистачає грошей тільки на 10 цих заявок, то це буде означати, що в лютому конкурс і закриється. Чому ми не кажемо, скільки конкретно? Тому що ми написали до 10 тисяч євро. Тобто, якщо буде дві заявки по 5, то це означатиме от до 10 тисяч євро. Да? І це означатиме, що умовно в нас там є умовно на 10 заявок, але ми видамо 12, тому що чи 11, тому що дві організації попросили менше кошти, але ми вписуємося в загальну суму, на яку ми можемо профінансувати ці дії. Ще є питання. Чи є можливість в рамках проєкту розробка ТЕО по зеленій енергетиці? Це підпадає під умови конкурсу. Дедлайн є. Дедлайн травень 24-го року. Але це залежить від того, від відбору до цього. Чи залишаться в нас кошти? І поки що питань більше нема. І рук теж. Хорошо. Тоді будемо дякувати. Наша консультаційна служба, якщо так можна назвати, вона продовжує працювати. Тобто ви можете знайти мої особисто контакти в нас на сторінці і на всіх поширених оголошеннях. Для вас є запис, який ми розмістимо у нас на сторінках. В будь-якому випадку щонайменше буде текстовий матеріал на наступному тижні про сьогоднішні всі запитання. Ну і продовжуйте звертатися, якщо у вас залишаються питання. Всім дякую і до побачення. Будьте в безпеці.